223, колеги. 224. 225. Всі справи ми будемо зобов'язані передати Вищу раду юстиції. Ця суддя, яка ув'язнювала майданівців, має прекрасну характеристику з місця роботи. Йде мова про суддю, яка приймала рішення ще до Майдану. Правильно каже пан Соболєв, поки не будуть ці 300 суддів покарані, поки не будуть покарані всі поліцейські, таке буде далі продовжуватися по всій Україні. Нема нічого більш ганебного, як узагальнення. За кожним рішенням є конкретна людина і є конкретна історія. Я буду мати сміливість пояснити всім, чим довше ми затягнемо, тим менше на шансів може бути. Давайте переходити до голосування. 225 за. Ми можемо ставити повторно. Отже, я ще раз ставлю постанову 225. Відкладаю. Отже, я ставлю ще раз 214. Відкладаємо. 225. Поставлю ще раз. Тут розігрується просто фарс. Три голоси. 220. 220. Це не парламентський розгляд справи, це інквізиція. Мушак не встиг. Один голос, колеги, один голос. Бракує 6 голосів. 5 голосів, колеги. Я бачу, що не встиг, я бачу. Я просто здивований. Невже ви всі намагалися приймати закони для того, щоб зараз це все просто, вибачте, в унітаз випустити? Відповідаємо за тих, хто обирав нас. Не всі це збагнули відразу. Ми ще раз поставимо на голосування. Я переконаний, що всі, хто є в залі, проголосують. 229 за, рішення прийняте. 228 голосів за, рішення прийняте. 229 за, рішення прийняте. 230 рішення прийняте. 229 за, постанова прийняте. Ми 29 постанов сьогодні прийняли. Ми звільнили 29 суддів. Я вітаю усіх. Вітаю колег парламентарії, вітаю комітети і вітаю всіх, хто брали активну участь в роботі.